Міністерство освіти і науки України ухвалило рішення про терміни проведення основної сесії зовнішнього незалежного оцінювання у 2020 році. Відтак основна сесія ЗНО розпочнеться 25 червня тестуванням із математики і завершиться 17 липня з хімії. Іспит з української мови і літератури відбудеться 30 червня, з фізики 2 липня, з іспанської, німецької французької мов 6 липня, з англійської мови сьомого, з історії України 9 липня, з біології 13-го, з географії 15 липня. Запрошення перепустки із зазначеним часом і місцем проведення тестувань оприлюднять до 4 червня на офіційних сторінках Українського центру оцінювання якості освіти. Інформацію про результати обіцяють викласти там же. до 29 липня. Додаткова сесія ЗНО запланована на 23 липня, 11 серпня, а результати будуть розміщено до 14 серпня. Якщо, звісно, епідситуація не внесе чергові зміни у наше життя.